Перше місце на чемпіонаті України з волейболу вибороли вихованці комплексної ДЮСШ номер 1 Тернополя 2004 року народження, який відбувся у Дніпрі. Вони змагались з 9 командами. 14-річний гравець команди Олег Дмитрій вже 2 роки грає у волейбол. Спортсмен каже, що боротьба була запеклою. Найскладніші суперники, з якими грали, це представники Закарпаття та Києва. Старалися, аби досягнути великого результату. Команди були теж підготовлені дуже. Як сказати, ігри були не дуже легкі, всі старалися, всі хотіли завоювати перше місце. Капітан тернопільської команди Назар Мамчур каже, що тактику гри під час чемпіонату України не змінювали. Ретельно готувались до фіналу, вивчаючи ігри суперників. Треба за все відповідати, настроїти команду на гру. Він казав, щоб не переживали, щоб все буде добре, готувалися до фіналу. Роздивлялись ігри інших команд. В п'ятому фінальному турі вихованці комплексної ДЮСШ номер 1 Тернополя обіграли представників із Закарпаття та Дніпра з рахунком 3-0. Поєдинок з киянами зіграли 3-1. Тренер-викладач Назар Самотюк каже, що 18 років команда не виборювала такої вагомої перемоги – Кубок чемпіона України. Всього було 9 команд, фінал проходив в місті Дніпро, в фіналі участвували 4 команди. В фіналі слабких суперників немає. Всім було важко, всі ігри були важливі. Їдемо на Запоріжжя по 2003 року. Ну, там будемо теж виборювати, старатися вибрати якісь медалі. Богдан Буденчук, Юрій Багрій. Новини.